В Івано-Франківську розпочалася 7-ма всеукраїнська конференція з міжнародною участю, присвячена 75-й річниці УПА. Цьогоріч її темою стала соціальна політика в теорії і практиці українського націоналізму. Про історію і сьогоднішні погляди українських націоналістів дізнавалися кореспонденти Галичини. Такі конференції організовують вже 7 років поспіль, і за весь час у них взяли участь близько 400 науковців. Тематику щораз обирають вужчу, щоб зосередитись не лише на дослідженні історичних аспектів, але й порівняти їх з сучасною практикою та виробити чітку візію майбутнього. Цьогоріч це соціальна політика української держави. Вважаю, що ці питання є дуже актуальними, дуже проблематичними, тому і ми сьогодні, оргкомітет, до тематики конференції поставили питання, а як до питання соціальної політики підходили передвісники українського націоналізму. І в нас є ряд доповідей і на тематику, як ці питання були відображені в Тараса Шевченка, в Миколи Міхновського, там, як це було, скажімо, під час організованої дії ОУН, отже, як це було в програмах ОУН, провідних діячів ОУН, таких як Ярослав Стецько, Мирон Орлик. От, як це є в сучасній ідеології і в поглядах сучасних провідників українського націоналістичного руху. Участь у науковій конференції взяли і закордонні гості, які досліджують історії національно-визвольних рухів та державотворення у своїх країнах. Зокрема, до Івано-Франківська завітала гостя з Білорусі, історик за фахом, яка досліджує альтернативну офіційній позицію історію сусідньої країни. Вона каже, що сьогодні у Білорусі ці питання дуже цікавлять молодь. Молоді в Білорусі зараз вельми запотребована тема незалежницьких повстанських рухів, тому що молодь зараз використовує ці теми як аргумент умацування державності і національного суверенітету країни. Зараз, коли з Росії такі, скажімо, відносини є знішні ризики для Білорусі, як і для України, то, звісно, такі аргументи вельми запотребовані. Історичні аргументи. Власне, історичний аспект та погляди на соціальну політику в майбутній українській державі націоналістів у 40-45 роках минулого століття детально описав один з доповідачів конференції. На його думку, є поширений міф про нівелювання українськими націоналістами соціальних питань. Він же доводить, що це далеко не так. Головна теза ОУН, яка деталі змінювались, ОУН Бендерівської, вона мала різні назви, ОУН революційна, ОУН самостійників-державників, але загалом, кажуть, Бендерівської. В тому, що має бути присутня соціальна справедливість. Тобто різниця між заможніми і незаможніми повинна бути мінімальна. Тобто те, про що зараз говорить Європа, давно було зроблено ще унівською крилом ще під час Другої світової війни. А сучасні українські націоналісти, каже Олег Тягнибок, як їх попередники, розуміють нерозривність національного і соціального питань. З цього й випливають їх програмові гасла. Ярослав Стецько в двох революціях своїх, коли він порівнював революцію Хмельницького і революцію Мазепи, як на мене, він сказав ідеально і дуже просто і зрозуміло, чому це потрібно так робити і чому одне неможливо від іншого, тобто успіх. Воно може існувати окремо націоналізм, окремо, скажімо, якісь там соціальні моменти, але якщо вони існують окремо, то не буде загальної великої перемоги, яка нам потрібна. Перемога для націй. І тільки гармонійне поєднання двох тих цінностей, воно дасть вибух. Воно дасть оту українську мрію. В рамках наукової конференції також презентували фактично загальнонаціональний проєкт «Бандерівські читання», який виконує не лише просвітницьку місію, але й так само є дискусійним майданчиком щодо розбудови української держави для науковців та широкого кола активних громадян. Про це у наступних випусках новин.